Привет всем, показываю свои поделки. Такий дозик, корпус на 3D принтері зроблений, має таку хитру форму, піддатчик, фонарик. Потім на НІТ вже працює з півроку на одному заряді. Радіоскан, наклеечки, тут в мене іграшка для телефону, також є капсулка з аміріцієм, такий чемоданчик, теж тут аміріцій в капсулці і скло. Скло. Також є гамма Sapiens. І ще невідома рідина радіоактивна. І невідома якась теж рідина. Я такий корпус зробив, але крішечку ще не зробив. Трошки перевищає фон. Десь 40 мікрорентген. Не знаю, що це. Є така біла, є коричнева. Ну, взагалі паста для паяння. Не знаю, що вона.